Чи не щодня чуємо новини про те, що на дорогах нашого краю трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Причини різні, а от наслідки бувають невиправними. Водії сідають за кермо у нетверезому стані, нехтують правилами дорожнього руху і перевищують дозволену швидкість на особливо небезпечних ділянках, таких як от круті повороти. Це дорога, що веде з Мукачева до Берегова. Крутих небезпечних поворотів на ній немало, тому водіям потрібно бути особливо обачними. Проте часто застереження не діють, і тоді трапляються страшні ДТП. Ось ця ділянка траси має чи не найсумнішу славу. Нещодавно водій поліцейської автівки не впорався із керуванням та злетів у кювет. Окрім нього, у машині було ще двоє пасажирів. Одного із них швидка відвезла до реанімації. Таких автопригод на цій ділянці було й до того немало. Водії часто перевищують дозволену швидкість, а відтак на крутому повороті злітають з дороги. Нагадаю, кілька років тому саме тут із керуванням не впорався 20-річний хлопець. У результаті троє молодих людей загинуло. У патрульній поліції ж кажуть, статистика дорожньо-транспортних пригод із початку року не тішить. На території обслуговування патрульної поліції Закарпатської області протягом січня-березня зареєстровано 280 дорожньо-транспортних пригод, з яких 57 з потерпілими. Найчастішими причинами скоєння ДТП – це перше є це маневрування, друге – перевищення швидкості, безпечної швидкості руху, третє – іде порушення правил дорожнього руху. Тож у поліції закликають водіїв бути максимально обачними і не порушувати правила дорожнього руху, бо ніхто не знає, що чекає його за поворотом.